Ось хотів продемонструвати погрузчик General на тракторі ЮТО-1054. Виникла така проблема, що після встановки погрузчика почалась проблема з навіскою. Перестала до половини тільки опускалася, далі не опускалася навіска ззаді. Але за допомогою нашого майстра Андрія мостового ми цю проблему швиденько усунули. І тракторець працює далі на ура. Він зразу мені підказав, який клапан треба, що подивитися в клапані, і як правильно відрегулювати. Так що всім рекомендую. Дуже хороший майстер. Дуже швидко усунув проблему, і ось ютик з культиватором їде в поле.